На вулиці мінус 2 за Цельсієм, а на дорозі стоїть вода. 18 грудня проїжджа частина в районі хіміко-технологічного університету на жилмасиві «Перемога» перетворилася на небезпечну ковзанку. Водії навіть попереджали один одного минати цю дорогу. Комунальники пояснили – причина у трубі. Її прорвало біля другого корпусу вишу. Приблизно о 14-й годині працівники водоканалу виявили аварійну ділянку. Пообіцяли зупинити потоки якомога швидше. Старенька, знос труби, поржавіла. Прорвало. Ми розкопали, знайшли причину і поїхали за сварщиком. Бригада поїхала за сварщиком. Сварщика привезуть, заварять і встроїться варять. Коли думаєте це полагодити? Сьогодні? Стараються.